1 березня. Зустрічаємо весну разом з «Об'єктив-новинами». В студії Аліка Піхтерева. Я рада вас вітати. І про що говоритимемо сьогодні, спочатку дізнайтеся стисло. Близько 200 працівників заводу «Електроважмаш» зранку перекривали Московський проспект. Люди обурені, що з ними повністю не розрахувалися ще за грудень. Завалила дім сміттям аж до стелі. У Кулиничах жінка спить на сходовій клітині, бо у власній квартирі для неї місця не лишилося. 7 років після штурму облдержадміністрації активістами «Руської весни». Євромайданівці згадали, як у Харкові хотіли проголосити ХНР. Моторошна ДТП сталася напередодні у Харкові. Близько 22-ї години в неділю на перехресті вулиць Тюринської та Мар'їнської дорогу не поділили «Шевролет» та «Тойота». Машини перетворилися на металобрух та позашляховик, до всього ще й протаранив стовп. Як розповіли в облуправлінні патрульної поліції, у результаті трощі постраждали 2 людей. До лікарні доправили пасажирку з позашляховика та водія «Шевролет». Обставини ДТП встановлювала слідчо-оперативна група. У Харкові СБУ затримала телефонного терориста. Слідчі вважають, що 43-річний містянин причетний до 16 неправдивих повідомлень про вибухівку в держустановах, судах, управлінні патрульної поліції та сервісних центрах МВС. Чоловіка затримали після того, як він заявив про замінування будівлі на вулиці Шевченка. Розповіли про це в облуправлінні Нацполіції. У СБУ додали, що експертиза, проведена Інститутом Вокаріуса, підтвердила ідентичність голосу псевдомінера та затриманого. Прокуратура готує повідомлення про підозру. А поки одні займалися телефонним тероризмом, інші просто в центрі Харкова виробляли алкоголь з технічної води та етилового спирту у підпільному цеху. Про це повідомили в обласній прокуратурі і заявили, що припинили його діяльність. Правоохоронці зазначають, що алкоголь виготовляли у великих обсягах. Під час обшуків вилучили майже 16,5 тонн готового контрафакту. Спиртне розливали по пластикових і скляних ємностях і збували до кафе та магазинів міста. Наразі про підозру повідомили 2 виробникам. Без змін. Чергове суд у справі про побиття харківського телеоператора «Новин Вісті» Вадима Макарюка відклали через хворобу адвоката обвинувачених. За словами захисника постраждалого Сергія Перепелиці, за понад 2 роки слухання здебільшого переносили. Наступне засідання призначили на 9 березня. Нагадаємо, Макарюк отримав серйозні травми 7 червня 2019-го. Коли працівник ЗМІ фільмував конфлікт на ринку Барабашово, група молодиків побила його, відібрала камеру та викрала карту пам'яті з відзнятим матеріалом. Чоловік переніс інсульт, тривалий час провів в реанімації і відновлювався після події. Також отримав 2-у групу інвалідності. Наразі у справі є 4 обвинувачених. Це Михайло Базалєй, Ілля Альошкін, Олег Радченко та Сергій Козлюк. За версією слідства, останній стріляв у бік оператора. Як стверджував сам Козлюк, зі стартового пістолета. Скільки засідань, ну, порахувати дуже важко, тому що в основному були засідання перенесені. Тобто, дійсно, таких нормальних судових засідань, де були вирішені всі питання, було дуже мало. Тільки декілька років у нас зайняла підготовка до початку судового розгляду. І на даний час судовий розгляд розпочато, і дуже важко спрогнозувати, скільки часу ще у нас займе сам судовий розгляд. Сміття не залишило вільного місця господині. У селищі Кулінічі пенсіонерка завалила свою 2-кімнатну квартиру непотребом аж до самої стелі. Усе це вона накопичувала десятиліттями, але сусіди почали здіймати галас тільки нещодавно. Жінка стала спати на сходовій клітині, бо у власній квартирі для неї місця не лишилося. Ця 2-кімнатна квартира знаходиться у селищі Кулинічі, і от вже кілька десятків років її власниця приносить додому різноманітний мотлох, що знаходить на смітнику. Нещодавно його стало стільки, що місця не знайшлося самій господині. Непотрібні став стеля, тож вона кілька днів спала на сходовій клітині. Тоді сусіди і почали активніше реагувати на проблему. Это все с мусорки, тут она, сейчас выхожу, она, давай тебе что-нибудь найдем, дай тебе, принесла, вещи, еды принесла. И вчера, найдите тут круассан, набрали тут всего
Вот она сейчас поприбирали, ну как вот вроде не тут. Она под себя жена ходит. Ну куда она? Ну где можно помыться тут? Мешканці під'їзду вирішенню проблеми розділилися на два табори. Одні кажуть, що пенсіонерці необхідна допомога, і вирішити це питання можна тільки гуртом. Інші ж від такої ідеї відхрещуються, тож поміж мешканцями часто виникають суперечки. Ну, тільки що вже приїжджали, і міліція, і скора. Вчора. На кому нужна ця ліна? Найбільше потерпають жителі прилеглих квартир. Світлана мешкає над помешканням з непотребом. Антисанітарія повніша, там вже весь этот мусор розлагається. Миші там, різні насекомые. Ко мне в квартирі, я живу над ней, ко мне лезуть таракани, клопи, улітки. Місцеві кажуть, вже кілька разів зверталися до правоохоронців, медиків та комунальників жилкомсервісу, але візи нині там. А от юристи радять, робити все це треба у комплексі та всі разом. Адже все, що знаходиться у квартирі – власність господарів приміщення. Навіть якщо все це взяли на смітнику. Щоб якби поліція зафіксувала, склала протокол. Другий, це їм потрібно колективно звернутися заявою до органів ЖЕКу. І до органів місцевого самоврядування для того, щоб створити комісію для огляду даного приміщення. А ось на дільниці жилкомсервісу кажуть, про таке не чули і не уявляють, чим можуть допомогти в цій непростій ситуації. Якщо не була поліція, де не могла нічого зробити, скора нічого не могла зробити, що ж як буде робити? Наразі місцеві намагаються об'єднати зусилля в боротьбі проти сміття і час від часу допомагають його власниці харчами та чистим одягом. Світлана Гірчиніна, Юрій Чорнобук, медіагрупа «Об'єктив». Більше є новин про вакцину. Ось, наприклад, міністр охорони здоров'я Максим Степанов публічно провакцинувався від COVID-19. Відео опублікував МОЗ. Міністр зазначив, що щеплення його і президента Володимира Зеленського стали можливими завдяки змінам до національного плану вакцинації. Нагадаємо, що робити щеплення проти COVID в Україні розпочали 24 лютого. Станом на кінець місяця провакцинувалися понад 3 тисячі наших громадян. Критики вказують на низький рівень кампанії в Україні. На Харківщині станом на понеділок щеплення проти коронавірусу зробили 80 осіб за 4 доби, адже масова вакцинація в регіоні стартувала 25 лютого. Такий показник – один з найнижчих у Україні. Найбільше людей прищепили на Черкащині – 270 осіб. А от на Івано-Франківщині вакцину ввели 40 людям. У Харкові, повідомили у прес-службі облдержадміністрації, всі прищеплені люди почуваються нормально. Водночас вакцинація в районах області в ОДА обіцяли, що вона розпочнеться 1 березня. Так і не стартувала. У прес-службі пояснили, що бригади проходять навчання на базі лабцентру, яке триватиме орієнтовно до 9 числа. Статистика захворювань на Харківщині поки не тішить. Протягом доби від наслідків коронавірусу померли 5 людей. Також підтвердилися 69 нових випадків інфікування, одужали 249 пацієнтів, повідомляють в обласному лабцентрі. Загалом, з початку пандемії коронавірус виявили в майже 84 тисяч мешканців регіону. Не вдалося врятувати 1590 людей. Нас багато, ми сильні й горді. Під таким гаслом в останній день лютого у світі відзначають День рідкісних захворювань. На Харківщині також мешкають пацієнти із недугами, які називають орфанними. Більше 40 харків'ян хворіють на акромегалію, а ще близько 20 – на м'язову дистрофію Дюшена. Як вони живуть та про що мріють – у матеріалі Василиса Степаненко. Харків'янка Наталія Жученко викладає гру на скрипці в дитячій музичній школі більше 20 років. По суботах збирається ансамбль, яким керує жінка. Саме тут вона виховала не одне покоління скрипалів. –
Уже близько 15 років Наталія бореться з рідкісною хворобою, що має назву акромегалія. У гіпофізі виникає пухлина і спричиняє гормональний збій. Як наслідок, збільшується частини тіла. На Харківщині близько 40 пацієнтів з таким діагнозом. Наталія двічі робила операцію з видалення пухлини. Наразі вона приймає препарат самотулін, який допомагає їй жити повноцінним життям. Тільки на нього витрачає 250 000 гривень на рік. Жінка зазначає, що цим та іншими препаратами має забезпечувати держава. Але наразі 10 харків'ян із акромегалією отримують лише знижку на лікування. Із цих 10 чоловік, ну, я тільки згоджуюся, що мені, спасибо, родственники допомагають збирати гроші. І інші ніхто не згоджується покупати. Понимання просто має бути у суспільства, що це генетичне заболівання, від цього ніхто не застрахований. Наталія зауважує, що пізня діагностика та відмова від лікування можуть призвести до важких наслідків. Жінка каже, що наразі частково приймає необхідні препарати, тож почувається краще, а підтримують її учні. Фактор росту, це гормон росту, определяє це заболівання, інсулінопідобний фактор росту. Ну, якщо б робили скринінг на це у групи ризику, то, звісно, було б виявлення більше. На останній сесії Харківської міськради вперше підняли питання щодо забезпечення людей з таким захворюванням. Нам зараз треба 20 хворих, да, пролікувати місто Харкова. Це бюджет приблизно 8 мільйонів. От, але ми зараз ставимо питання, що хоча б якщо нам перекриють 60% від цієї суми, то це вже буде дуже великий прогрес. В останній день лютого у світі відзначають День рідкісних захворювань. Загалом існує близько 7 тисяч видів орфанних недуг. В Україні більше 4,5 тисяч таких пацієнтів, з них 80% діти. Експерти зазначають, що ці хвороби невиліковні, а більше третини дітей помирають у перший рік життя. Дитинок дуже любить ліпити з пластиліну, з гліни. Вот у него еще вот целая гора пластилина, ну, там дарят. Вот. И вот он берет, допустим, таку вот іграшку і починає ліпити похоже. Зробити такі фігури 13-річному Ярославу непросто, адже хлопчик хворіє на м'язову дистрофію Дюшена. Поступово мускули в підлітка слабшають. Ще рік тому, коли наші журналісти знімали сюжет про цю родину, Ярослав мав змогу ходити. Зараз він практично не буває на вулиці, присувається квартирою в інвалідному візку. Майже весь вільний час займає реабілітація, адже без неї шанси дожити до 20 в таких пацієнтів значно зменшуються. Ще, давай, нам же треба 20, все, укладываем, все, молодец, хорошо, умничка. Занимаясь такими дітьми, видим, що перерыви в занятиях ухудшають їх состояние і уменьшают двигательную активность быстрее. У Харкові пацієнтів із м'язовою дистрофією Дюшена близько 20. Мати Ярослава Наталія зазначає, як і всі батьки дітей з рідкісними хворобами, вони зіткнулися з відсутністю державного фінансування. Жінка додає, що лікарі виписали синові ліки, які могли б дати можливість йому ходити якомога довше. Але ціна близько 500 000 євро на рік. Також багато грошей йде на реабілітацію. Є от огромне множество писем отписок, где написано, что бюджет Украины не может выделить таких средств, потому что для бюджета Украины это огромные деньги. Многие семьи собираются и уезжают за границу. И есть да, больше 50 стран, где выделяют деньги из государственных бюджетов. Символом хворих на рідкісні захворювання по всьому світу стали кольорові долоньки. Харківські пацієнти зазначають, що різні барви – це індивідуальність кожного із них. Попри труднощі, вони продовжують боротися за свої права та радіти життю. Василиса Степаненко та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив». Мільйонні борги перед працівниками. У Харкові мітингували через невиплату зарплат на електроважмаші. Керівництво заводу називає ситуацію крахом, а працівники кажуть, що не мають грошей навіть сплатити комунальні послуги. Під час мітингу люди перекрили рух на Московському проспекті і погрожують зробити це іще раз. Артем Листопад розкаже більше. Якийсь мітинг, перекрили дорогу, не дають ні транспорту, ні машинам проїхати. Ранок понеділка для частини харківських водіїв розпочався невдало. Близько 2 годин проїзд Московським проспектом в районі станції метро «Індустріальна» був перекритим. Мітингували працівники держпідприємства «Електроважмаш».
Я вже 1800 повинен за комунальні послуги, а також я прийшов сюди, тому що мені вже ні за що, ні купити хліба, ні купити продуктів, нічого. Просто ми сюди прийшли вже від того, що нету виходу. Родителі допомагають, чим можуть. Дитині теж треба в садик, скоро в школу, а грошей немає. Люди заявляють, що востаннє вони отримували гроші наприкінці січня – третину окладу за грудень. Сума заборгованості орієнтована за грудень – це приблизно 24 мільйони гривень, знову ж таки, за інформацією, яку надає нам адміністрація, і приблизно 18 мільйонів гривень за січень. Це при тому, що середній фонд заробітної платні за 2020 рік – це близько 30 мільйонів. Заборгованість, як кажуть працівники профспілки, посилаючись на адміністрацію заводу, перед всіма працівниками. А це до 3000 людей. І називають ситуацію замкненим колом. Адже з лютого завод фактично стоїть. У такому режимі він перебуватиме і в березні. На заводі просто нема роботи. Це відсутність ТМЦ, тобто матеріалів, з яких необхідно виробляти продукцію, яку потім реалізовувати. На першому етапі нема коштів на закупку матеріалів, зрозуміло, немає випуску готової продукції. Раніше в прокуратурі звернулися до суду через, на думку слідства, розкрадання коштів на підприємстві. Чи могло це вплинути на ситуацію, яка склалася зараз, в облдержадміністрації не коментують. Кажуть, що завод на межі банкрутства через неефективне керівництво. І додають, що через це може постраждати підприємство «Турбоатом», адже вони вдвох виконують важливі замовлення. Враховуючи, що ДП «Електроважмаш» є стратегічним для економіки та оборони України, обласна державна адміністрація залишає за собою право звертатися вищестоящі органи до Кабінету міністрів України, Ради національної безпеки та оборони України та безпосередньо до президента України. Після того, як люди вийшли мітингувати, їм таки пообіцяли вирішити наболіле питання і назвали ситуацію, що склалася, крахом. Заробітна плата за декабрь, за январь буде погашена до завтрашнього кінця дня. Якщо в нас сьогодні вийде заплатити, вполне возможно, это будет именно сегодня. Сегодня-завтра. Если завтра в 3 не дадут, приглашаем вас на пикет. Найбільша заборгованість по зарплаті у Харківського авіаційного підприємства, а також у Харківського підшипникового та Лозівського ковальсько-механічного заводів, повідомили в облдержадміністрації. Денег нет, люди сюда пришли только потому, что уже не за что жить. Артем Листопад, Микола Кузін та Олексій Чучков. Медіагрупа «Об'єктив». Із підприємцями торговельного центру «Барабашово» зустрівся нардеп Олександр Фельдман. Вони обговорили проблемні питання. Підприємці заявляють про провокації з боку міської влади. Що ще обговорювали – далі у сюжеті. Із підприємцями «Барабашово» зустрівся народний депутат Олександр Фельдман. Підприємці заявили про нібито рейдерське захоплення ринку міськрадою. Фельдман зазначив, що відхиляє спроби деяких чиновників вирішити питання за домовленостями. Я обійшов всі фракції «Європейської солідарності», «Слуги народу», фракцію «Шарія», фракцію «Світлічної», розказав всю нашу ситуацію. Сказав, робіть, як хочете, ми все одно нікуди не йдемо, ми все одно будемо стояти на своєму, ми ніяких бандитів сюди не пустимо. Деякі підприємці кажуть, були шоковані рішенням міськради на сесії 24 лютого. Тоді, попри численні мітинги, додають торговці, депутати прийняли рішення не подовжувати договори оренди на землю, де наразі стоять окремі павільйони. Фельдман завірив, що не допустить протиправних дій відносно ринку. Десятки тисяч робочих місць на Барабашово збережуться, запевнив нардеп. Но мы еще не переходили в наступление. Мы все-таки надеялись на здравый смысл и пытались все-таки сделать это по-мирному, по-человечески. Підприємці попрохали нардепа зробити усе, аби не допустити чергових провокацій зі сторони міської влади. Борються-то вони зі мною, але вони борються проти вас. Ірина Максимова, медіагрупа «Об'єктив».
Скорше купувати квитки на потяги радять нам колеги з рубрики новин економіки, бо в «Укрзалізниці» планують стрімке підвищення цін. Про це детально розповідаємо далі. Тож поки що залишайтеся з нами, а вже потім по квитки. З 1 березня в Україні збільшуються пенсії. Виплати зростуть на 11% для 8 мільйонів пенсіонерів за віком. Вони підвищаться у середньому на 308 гривень, а мінімально на 100. Також зростає мінімальна пенсія до 2200 гривень особам, які мають тривалий страховий стаж – 30 років для жінок та 35 для чоловіків. Окрім цього, з 1 березня доступне відшкодування за іпотекою під 7% річних. Водночас уряд працюватиме над можливістю кредитування під 5%, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Постанову щодо доступної іпотеки уряд схвалив наприкінці січня. Механізм передбачає, що Фонд розвитку підприємництва здійснює компенсацію ставки до рівня 7% річних за кредитами, що надаються позичальникам на придбання житла з метою здешевлення їхньої вартості. Також відсьогодні зростає вартість залізничних квитків на 2%. І це тільки перший етап здорожчання, анонсованого «Укрзалізницею». Надалі ціни на квитки підійматимуть щомісяця, і до кінця року їхня вартість зросте на 22%. Як пояснював глава Мінінфраструктури Владислав Криклій, індексація залізничних перевезень не проводилася 2 роки. Вона була запланована на 2020, але її відклали через пандемію. Можливість заощадити все ж залишається. Якщо купувати квитки заздалегідь, передбачена знижка до 40%. У рубриці «Об'єктивні ціни» – вартість кави. На цьому товарі ви можете заощадити понад 32 гривні. Курс валют від Нацбанку. Долар – 27 гривень 95 копійок, євро – 33,84, польський злотий – 7,48. Ви дивитеся «Об'єктив новини», а ми продовжуємо випуск. 7 років тому у Харкові проросійські активісти, які хотіли проголосити ХНР, штурмом захопили будівлю облдержадміністрації. Під час сутичок постраждало більше 100 людей. Ніколь Костенко поспілкувалася з тими, хто був учасником кривавих подій, та розповість, як євромайданівці дали відсіч прихильникам «Руської весни». 1 березня 2014-го тут, біля будівлі облдержадміністрації, прихильники «Руської весни» влаштували так званий «коридор ганьби» для євромайданівців. До цього ОДА взяли штурмом та жорстоко побили проукраїнських активістів, які там знаходилися. Харків – Майдан Свободи. Так він виглядав 7 років тому, за кілька годин до кривавих сутичок. Тисячі людей вийшли на підтримку міської влади та виступили проти демонтажу пам'ятника Леніну. Як згадують євромайданівці, серед них було багато туристів, які заїхали з території сусідньої держави. Низка з них несли георгіївські стрічки. В якийсь момент атмосфера почала загострюватися, і мітингувальники почали штурм обладміністрації. Згадує учасник тих подій Віталій Тропачов та стверджує, те, що відбувалося далі, не стало для нього та інших активістів, які охороняли будівлю, несподіванкою. На той момент здесь помощником був Хама. Вот, і він предупреждав, що завтра буде штурм. Ну, ребята не ушли. А в основному, в принципі, здесь були молоді ребята, студенти, таких зрілих мужчин було
доволі-таки немного. Металеві конструкції, якими євромайданівці огородили вхід до хода, знесли. Але учасники мітингу намагалися потрапити до будівлі не лише через двері. Вікна обладміністрації почали трощити камінням. Врешті соломіці їм вдалося вдертися всередину. Віталій Тропачов згадує, тоді стояв у першій лінії оборони. От тут приблизно я стояв з хлопцями, вони стояли, держали щити. І я все-таки питався поговорити з тими людьми, які штурмували, об'яснити їм, що тут діти, в основному, наші діти. І що ви творите? Ну, і, звісно, до міліції звернувся. Ну, произошло то, що произошло. Одним із перших місце подій Віталій і покинув. Каже, що отримав трус мозку, тож карета швидкої забрала його до лікарні. Все, що відбувалося далі, чоловік на власні очі не побачив. Тоді проросійські активісти потрапили до будівлі, а євромайданівці почали виштовхувати з приміщення. Зовні ж їх почали бити та ставити на коліна. Так званим коридором ганьби протягли і харківського письменника Сергія Жадана, і 20-річного сина харківської активістки Марини Полякової. Как переживала? Ну, я посидела. Посидели виски. Я реально думала, что все, может быть, и не увижу. Так страшно до сих пор, когда смотришь эти видео, эти фильмы. Полностью разгромлена обладміністрація. Дым, газ, ор. Офіційна кількість постраждалих у той день – 106, каже Полякова. Проте активістка наголошує, впевнена, що ця цифра значно більше. Адже, пояснює, наприклад, її сину лікар надавав допомогу вдома. 1 березня рух транспорту до центру було припинено, а станції метро «Університет» та «Держпром» перекриті. Пізніше на площі почали лунати гасла «Росія», а на даху обладміністрації встановили триколор. Але вже ввечері його зняли, а згодом повернули український прапор. Слава Україні! Криваві сутички час від часу продовжувалися до квітня 14-го. Зокрема, того місяця прихильники Руської весни намагалися знову захопити ОДА, але безуспішно. Пізніше в Харкові почалася хвиля арештів проросійських активістів за звинуваченням у хуліганстві, масових заворушеннях, сепаратизмі, тероризмі. Поліціянти затримали кілька сот людей, а низка антимайданівців отримали реальні покарання. Та активіст Віталій Тропачов коментує це так. Ані на кого не наказали. Толком нікого не наказали. Ніколь Костенко, Олексій Жучков, Микола Кузін. Медіагрупа «Об'єктив». У Харкові домовилися про реалізацію проєктів, пов'язаних з екологією та освітою. Меморандум про співпрацю підписали педагогічний університет і Фельдман екопарк. На базі останнього проходитимуть практику студенти вишу. Що ще планується? Дивіться далі. Фельдман екопарк підписав меморандум про співпрацю з Харківським педуніверситетом. Згідно з документом, мультикомплекс та навчальний заклад розвиватимуть спільну наукову та видавничу діяльність. Зокрема, йдеться про реалізацію екоосвітніх проєктів, навчальну практику та підвищення кваліфікації студентів, аспірантів і викладачів вишу. У нас є великі надії на те, що Фельдман екопарк стане місцем для проходження нашими студентами практики. У нас студенти, які майбутні вчителі біології, для них це дуже важливо. Нардеп Олександр Фельдман підкреслив, мультикомплекс вже має спільний проєкт з педуніверситетом. Його назва «Збережемо птахів разом». Люди не знають, скільки потрапляє в біду животних в течение года. Ми можемо, як фонд, участвувати в матеріально в розвитті інституту. Інститут може давати свої знання, може оказувати допомогу студентам, може оказувати допомогу всіми тими наработками, яких у них за багато десятиліття є. На базі мультикомплексу 9 років існує дитяча еколого-натуралістична академія. Серед її напрямків – клуб юних біологів, кінно-спортивний комплекс та театр дітей і тварин. Анна Олегова та Юрій Чорнобук. Медіагрупа «Об'єктив». У двох селищах Харківщини змінився постачальник газу. Ним стала компанія із Кропивницького. Але це потягло за собою незручності для жителів. Вони не можуть викликати аварійну службу. Детальніше про ситуацію у сюжеті. Аварійна диспетчерська служба АЦ «Харківгаз» міста Балаклія.
Данило Шелін мешкає в селищі Донець. Раніше його жителям доставляла блакитне паливо компанія «Харківгаз». Але з 1 березня, згідно з постановою державного регулятора, доставкою газу в Донці та селі Копанка займатиметься «Кіровоградгаз». Зранку чоловік не може додзвонитись в аварійну службу 104 «Кіровоградгазу». І таких родин, що залишились без допомоги газовиків, у селищі близько 5 тисяч. Ми хотіли бути при своєму мненні і залишатися в «Харківгазі». Нам не було резону перебігати з однієї компанії в іншу компанію. Місцеві розповідають, їх ніхто не питав, хочуть вони змінювати газову компанію чи ні. А нині, кажуть люди, не знають, куди звертатись у разі аварійної ситуації та витоку газу в будинку. Ніхто нічого нам не об'яснив. Нас не збирали ніде, не об'ясняли нічого. Мені юрист теж сказав, що можна не переходити, ніхто вас не заставить. Нас ніхто не питав, і ми хотіли знати, чому так сталося. У «Харківгазі» кажуть, що чинне законодавство зобов'язує оператора ГРМ організувати роботу аварійно-газової служби 104. Ігнорування цих вимог, вважають у компанії, може призвести до непередбачуваних і трагічних наслідків. На сьогоднішній день до 12 часов ніяких дій зі сторони «Кіровоградгазу» проведено не було. У «Харківгазі» повідомили, що вже оскаржують у суді переведення своїх клієнтів обслуговування кропивницької компанії. Тиждень жіночої солідарності у Харкові триватиме майже місяць – з 1 по 25 березня. У програмі – дискусії, лекції, виставки, фотосесії та традиційний марш 8 числа. У Центрі гендерної культури обговорюватимуть роль жінки в бізнесі. 4 березня там відкриється виставка «Сестри Грим», де образи жінок у звичних казках перероблять на феміністичний лад. А от марш Харківського жіночого об'єднання «Сфера» відбудеться під гаслом «Підтримка жінок, які опинилися на передовій пандемії». Учасники акції пройдуть вулицею Сумською від Майдану Свободи до площі Конституції. Також ми будемо говорити про насилля у рамках маршу, про насилля над жінками, тому що основною проблемою пандемії було те, що жінки вимушені були залишатися вдома поруч з дітьми, тому що дитсадки позакривали чи школи, та поруч з чоловіками, які не всі, але нерідко проявляють насилля до жінок. Планується запуск студії фінансової культури. Вона спрямована на те, щоб надати певні знання жінкам, як бути сталими у фінансовому сенсі. І це буде цикл регулярних зустрічей. Попри настання календарної весни, зима поки не збирається відступати. 1 березня в деяких районах Харківщини сніжило, а в ніч проти середи очікується сніг з дощем, передрікають синоптики. В обласній службі автодоріг попереджають, на шляхах може утворитися ожеледиця, що значно збільшить довжину гальмівного шляху. Протягом поточного тижня стовпчики термометрів показуватимуть від 6 градусів морозу до 7 тепла. Проте мінус можливий лише вночі. Ось таким він був перший день весни. Більше читайте на нашому сайті або у Телеграмі, Інстаграмі, Вайбері чи Фейсбуці. Всюди ми є і всюди на вас чекаємо. Я з вами прощаюся до завтра і бажаю, щоб весна панувала у вашому серці та душі цілий рік, а не лише 3 календарні місяці.